була, ми хотіли, щоб депутати все-таки залишилися і прийняли ті вимоги, які ми від них просили поки що. Але нас не почули, на жаль, не захотіли голосувати відкрито, так, щоб усі бачили, хто підтримує, хто не підтримує. Один раз була спроба, але і то не зрозуміло було, скільки депутатів таки встали, бо хтось привстав, хтось встав, потім сів, ну, тобто визначеності якоїсь не було. Депутати почали просто прориватися через молодь і розштовхуючи почали проходити. І ну насправді це було дуже дивно. Ми не очікували, що вони отак просто нахабницько будуть іти, тікати, ховаючись через чорний хід, виходити і просто ігнорувати те, що говорять студенти, молодь, і взагалі вся громада. Тому що сьогодні на страйк вийшло, ну ви самі бачили. Людей важко було порахувати, скільки тисяч. Я не знаю, чи в Ужгороді ще колись так багато було людей, що групувалися і виходили. От далі ми збираємося з страйковим комітетом студентським, і я думаю, будемо координувати дії із загальним страйковим комітетом і будемо вирішувати, як з цій ситуації діяти, що робити далі. Але я думаю, що надіятися вже на місцевій обласній рівні немає. Нам треба основне зараз це на всеукраїнському рівні долучатися до тих ініціатив, які там зараз активісти пропагують. І потім вже в результаті, коли зробимо там все можливе, то пересуватися вже на етап тут нижній, тому що тут ми завжди встигнемо. Якщо ми досягнемо змін там, у Верхівці і в Верховній Раді, то ми зможемо тоді вже тут змінювати на місцях теж. Поки ми відновлюємо далі дію студентського містечка, тому що на одну ніч ми припинили, але вирішили, що таки є потреба продовжувати. І цієї ночі студенти кажуть, що масово будуть приєднуватися і буде ще більше на театральній цілу ніч.